Під час воєнних дій все, що боронить життя людей – гуманітарний вантаж. Тому зараз, крім харчів, ліків, засобів гігієни та одягу, до списку додано бронежилети, каски, військовий одяг, дрони, безпілотники, приціли, оптика тощо. Доставка гуманітарних вантажів – одне із завдань ефективного тилу. Але це треба робити швидко і в правовому полі. З 1 березня почав діяти і вступив в дію постанова Кабінету міністрів про спрощений режим перетину гуманітарної допомоги. В умовах військової агресії зараз з нами проведено вчора зустріч за дорученням голови ОВА Віктора Микити з усіми благодійними організаціями, з усіми релігійними організаціями, роз'яснили порядок, як воно зараз працює. Тобто зараз по постанові ми маємо декларацію, яка є майже на всіх митних переходах в Закарпатській області. Форма декларації спрощена до мінімуму. Дані про декларанта та особу, що перевозить вантаж, марка машини, опис товару, отримувач і пункт пропуску, через який прямує вантаж. Першочергова – це забезпечити передову, там, де є наші військові, там, де є громадяни, які зараз страждають від військової агресії. Друга черга – вже забезпечити тут переселенців і всіх, хто має таку допомогу отримати. Є склади, куди направляються. Ці в нас розміщені по області, по Україні, так що будемо працювати у такому посиленому режимі. Є логістичний центр, який займається відправкою. Усе проходить дуже швидко, якщо вказаний відправник і отримувач. Якщо не визначено отримувача, розміщується на склад і їде у гарячі точки з дозволу очільника обласної військової адміністрації. Така процедура. Пропускатимуть водіїв призового віку, що везуть гуманітарну допомогу. Подається в військову адміністрацію пропозиція, що є транспортні засоби, можемо, є можливість. Ми формуємо ці дані, за підписом голови військової адміністрації формується людина, яка водій, яка це робить, і відправляємо. Безперешкодно. На даний час вже є транспортні засоби нової пошти, які безперешкодно перетинають кордон в той бік і назад. Що ми розуміємо, це гуманітарна допомога і дуже простіше її відрізняти на шляхах України, ще якщо вони їдуть в Харків і інші регіони. Варто додати, мікроавтобуси, мінівени, джипи можуть перевозити гуманітарний вантаж. Крім легкових машин, їх не пропускають. Все для того, аби уникнути спекуляцій і контрабанди. Про подібні випадки на кордоні просять повідомляти. Щоб потім ці, вибачте, бізнесмени, які займаються на війні, намагаються заробити, щоб цього не було. Є люди, для яких війна є мати рідна, і ми готові заробляти на цьому, розумієте? І те, що твориться зараз коїться в країні, їх дуже не хвилює в даному випадку. У Львові була зупинена фура, яка везла ОМОН, розумієте? Таке ж саме телевізори і інші питання. Пропускати даний груз не будемо. Закарпаття – ворота з Європою. Через пункти пропуску щодня прямують вантажівки з гуманітарною допомогою з країн Євросоюзу. Аби уникнути хаосу, зникнення вантажів, які мали місце, на жаль, працюють над досконаленням алгоритму. Виникали труднощі в перші дні збройного конфлікту, тому що не було десь зрозуміло, як самий процес має відбуватися. Тому і це би з цим пов'язано певні невдоволення тих громадян, які намагалися возити гуманітарний вантаж на територію України. Раніше це було врегульовано, була процедура, треба було заповнити бюрократичні документи, і це було більше пов'язано з тим, що треба було контролювати саме кінцевого отримувача цієї гуманітарної допомоги, щоб цим не спекулювали люди, які хочуть на цьому наживатися. Наразі кілька хабів працює у краї, направляють щодня понад 15 вантажів у гарячі точки. До цього залучені не тільки каміони, а й потяги «Укрзалізниці». Питання організації ефективного процесу прийому, сортування, транспортування та логістики вкрай важливе під час війни. Там, де є кінцевий отримувач, вона взагалі без перешкод буде потрапляти зараз і буде їхати до кінцевого користувача, і він буде нести свою і моральну, і десь юридичну часткову відповідальність за те, що дійсно цей вантаж потрапить до тих людей, які цього потребують. Інше питання, коли звертаються люди і вони не мають кінцевого користувача, то на пунктах пропуску є вантажівка, для прикладу, КПП «Ужгород», де ці іноземці або наші громадяни, які проживають за кордоном, можуть залишити цей вантаж і він потрапить на спеціалізований склад з воєнізованою охороною
з якого потім в подальшому ми кожного дня направляємо в інші регіони України, що контролюється Офісом Президента. Варто додати, гуманітарна допомога – тема, що резонує краян і не потребує розголосу. Закликають не розганяти у соцмережах неправдиву інформацію і не вказувати адреси складів. Дехто не може ввести мікроавтобус там, матраців, теплих речей або ще щось, бо він вважає, що його на кордоні хтось йому створює перепони. На сьогоднішній день є постанова Кабінету, яка дозволяє ввезення всіх товарів, які є гуманітарної допомоги на територію України. Разом з цим працівниками митних та прикордонних органів здійснюється контроль на кордоні, тому що під видом цього можуть завозитися і інші речі, які, наприклад, можуть використатися особами, які мають намір дестабілізувати ситуацію в регіоні. Для комунікації щодо всіх питань стосовно гуманітарної допомоги при Закарпатській ОВА створений кол-центр. Номера телефонів оприлюднені на сайті.